Яким колись було бачення історії людства, досить довго люди вимірювали час природними циклами. Вони вважали, що загалом у житті людей нічого не змінюється, а тільки повторюється. Дитинство людини це її весна, молодість, літо, зрілість осінь, а старість зима. Смерть сприймалася не як зникнення з цього світу, а як перевтілення, початок нового циклу життя, але не тут серед родичів. А де ще на землі або на небі в українців це місце називалося ірієм вирієм теплим та багатим на їжу краєм? Близько трьох тисяч років тому зародилось уявлення про незворотність та лінійність часу. Першим, хто поділив минуле людство на неповторювані періоди, був грек Гесіот, кінець 8-го початок 7-го століття до нашої ери. Про те, як було створено та облаштовано порядкований світ космос, він розповів у поемі Теогонія, походження богів. За Гесіодом, космос народився з хаосу безпорядку. з хаосу постали земля, гея, підземний світ, тартар та сила любові, Ерот. Гея народила небо уран. Завдяки Союзові землі і неба з'явилися 12 велетнів титанів, зокрема Кронос і Рея – боги часу та родючості, океан і Тетія, Божества моря. І, Періон, і Тея – небесні боги. У них були діти. Боги, що проживали на найвищій у Греції горі Олімп. Старшим та найбільш могутнім серед олімпійців був Зевс, Бог Громовиці. Боротьба між цими двома поколіннями богів завершилася тим, що олімпійці перемогли та ув'язнили старших титанів і титаніт у підземеллі Тартарі. Основна частина теогоні, в яких Гесіот подавав повний родовід богів, а також героїв, які народилися від союзу цих богів із людьми, до наших днів не дійшла. Але збереглися рядки, у яких автор виклав свій погляд на історію людства. У минулому людей він виділив п'ять періодів золотий, срібний, мідний, героїчний та залізний. За Гесіодом люди були створені у часи владарювання Кроноса. Спочатку вони жили безтурботно, час, коли у людей було достатньо їжі і не існувала загроз, поет називає золотим віком. Але поступово людей ставало більше, а їхнє життя погіршувалося. За золотим прийшов срібний, а за ним мідний вік. Допомогти людям спробував син одного з титанів Прометей. Він викрав з Олімпу вогонь та передав його людям. За це Прометея було покарано. Звільнив його один з героїв, син Зевса Геракл. Герої допомагали людям та не допустили їх знищення. Але епоха героїв теж завершилася. Гесіот вважав, що його життя та життя кількох попередніх поколінь греків припадає на залізну епоху. Життя у цей період нелегке. Греки вірили, що вслід за залізним за певних умов може знову настати золотий вік людства.